Батьки 14-річного Дениса Якименка просять про допомогу. У хлопчика гострий гібридний лейкоз. Це дуже небезпечна форма. Йому потрібна термінова трансплантація кісткового мозку, яку погодились зробити в Італії. Лікарі кажуть, Денис має всі шанси на одужання, але для цього знадобиться 115 тисяч євро. Розгін, стрибок. Таким було життя Дениса до того, як він потрапив у лікарню. Лижі, ролики, скейт, велосипед. Это мы с друзьями, когда катались на велосипедах над Днепром, фотографировались. Тепер усе це хіба що на фото. Уже 5 місяців, як Денис у лікарняній палаті. Його діагноз – гострий гібридний лейкоз. Про свою недугу хлопець говорить не по-дитячому мужньо. Втім, навряд чи можна описати словами, через що доводиться проходити дитині. Коли капаєшся, как бы ничего особо не чувствуется, а все побочные эффекты – это уже после блока, например, лейкоциты, когда начинают повышаться, то начинают болеть кости. Хлопчик пройшов уже 2 блоки хіміотерапії, на черзі третій. Зараз у Дениса ремісія. Для таких дітей в первой линии терапии сразу предусмотрено после достижения ремиссии как оптимальный вариант пересадка костного мозга. В идеале это через 4 недели. Стільки часу є в родини хлопця, щоб не збирати гроші на трансплантацію кісткового мозку від неспорідненого донора. Складність у тому, що в Україні таких операцій не роблять. За лікування погодилася взятися італійська клініка. Ціна лікування нашого – це 115 тисяч євро. Конечно, это неподъемная сумма, очень большая для нас, и поэтому мы вынуждены обращаться за помощью. Батьки Дениса сподіваються на допомогу небайдужих, а сам хлопець чекає, коли знову зможе зустрітися з однокласниками і, як раніше, разом вивчати улюблений предмет – німецьку. Саме з нею він мріє пов'язати своє майбутнє. Поліна Спасенко, Микита Ісайко, новини, телеканал «Інтер». Допомогти врятувати Дениса можете і ви. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо».